Ну а далі до подій на передовій. На тепер невідома точна кількість загиблих на блокпосту села Сміла на Луганщині. Є інформація про загибель 4 українських військових. Такі дані оприлюднили в РНБО. Терористи не полишають спроб оточити важливий стратегічний об'єкт – місто Щастя, що на Луганщині. Адже це дає можливість контролювати енергопостачання, зокрема й обласного центру. За інформацією військових, бойовики діють разом із російськими диверсантами. Терористи будь-що намагаються взяти у кільце місто Щастя. Спершу пішли в атаку на один із блокпостів неподалік селища Сміле. Уперше за півтора місяця на допомогу бойовикам навіть намагалися прорватися 14 російських диверсантів. Зайти хотіли з боку села Красна Талівка. Щоправда, безуспішно українські військові відбили атаку. Бої були запеклі, терористи зазнали значних втрат, загиблі є також із боку українських солдатів. Це боєць Айдару, армієць 95-ї бригади, а також бійці інших підрозділів. Бойовики тричі обстрілювали позицію українських військовослужбовців на цьому блокпосту. Нагадаю, напередодні сили АТО завезли на цей блокпост все необхідне, тобто там є продукти харчування, питна вода, зброя, боєприпаси. Ведуть сепаратисти також інформаційно-психологічну війну. Для цього на підмогу приїхали розвідники з Росії. Вони працюватимуть на підконтрольних українській владі територіях. Олена Мітясова, Андрій Лаш, новини телеканал Інтер.